Близько 400 світових науковців зустрілись у Львові на конференції з нанотехнологій. Фахівці мали можливість зустрітися із колегами з інших країн лише в умовах конференц-зали, але й оцінити красу Львова очима туристів, що також сприяло науковому обміну. Учасників з України та інших країн Європи приймає Львівський національний університет імені Івана Франка. Міжнародна конференція відбувається уже четвертий рік поспіль. Організатори кажуть, цьогоріч, попри трагічні події на сході країни, кількість учасників рекордна. Конференція у Львові відбувалася за організацією Інституту фізики Національної академії наук України, спільно із Туринським університетом в Італії, компанією European Profiles у Греції, університетом П'єра і Марії Кюрі у Франції та Тартуським університетом в Естонії. Я вважаю, що в Україні зростає рівень розвитку у сфері нанотехнології і нанонауки. І тут дуже хороша організація. Я дуже задоволений, що приїхав сюди. Кожен має робити свою роботу. Воєнні нас повинні захищати, а науковці мають пропаганду науки робити, повинні робити нові інноваційні розробки і допомагати. Тобто все ж таки треба на всіх фронтах, і на інформаційному, і на науковому, і на воєнному підтримувати Україну.